Качаєш біцуху? Подивись, подивись, вона в мене є. Барселона чи Реал Мадрид? Крим теплиця. Месі чи Роналду? Венглинський. Ніколи не пропускаєш фізру? Ні, не пропускав, бо я є фізрук. Отже, якщо твої найкращі друзі – гантелі, якщо ти сів на шпагат і нічого не тріснуло, якщо ти тягаєш курячі філе у судочках в рюкзаку, а твій фітнес-браслет після кардіо каже, що ти помер, тоді ти точно друже на спортіку. Я Нікіта Дрюченко і я кардіожурналіст. Що це означає? Поняття не маю. Запрошую вас до ефіру на каналі «Відкритий». Поговорити з гумором про спорт і тих, хто все своє життя на спортіку.